Повітря тропічного походження з північних районів Африки вже третій день не дає спокою рівнянам. Синоптики прогнозують, що така спека протримається до кінця тижня, а перші дощі, і то короткочасні, можливі лише на вихідних. Воду України визначає потужний антициклон, який сформований в сухому повітрі тропічного походження. І тому останніх днів температурні показники перевищують абсолютні максимуми на 2 градуси приблизно тепла. Тобто встановили по області вчора 30 і 32 градуси тепла. Також сьогодні ми побили абсолютний максимум за період спостережень, який став вище на 2 градуси. Борються рівняни зі спекою по-різному. Хто освіжається холодним квасом, хто намагається знайти тінь. Свій спосіб захисту знайшли міські чиновники. Дороги поливаємо, ви не звернули увагу, що поливалки їздять. Центральну частину міста, де найбільше розігрівається, поливалки їздять і далі будемо. Ну і основний захід – це те, що ми не відключаємо гарячу воду. Я думаю, що це якраз доречно в таку жару. Котельні будуть відключатися по черзі на 2 тижні. Гарантувати цього не можу на 100%, бо в цій державі не все залежить від мене. Але в крайньому разі вживаємо заходів для того, щоб гаряча вода була цілий рік. Спеціалісти радять у таку спеку вживати побільше рідини та по можливості не виходити з дому в обідню пору, коли температура найвища. Такі жаркі дні, не виходити з приміщення, провітрювати, особливо в вечірній, нічний час, свої оселі. Бажано без створювання протягів. В такий денний час бажано приймати дещо більшу кількість рідини, зокрема не шипучі напої, які не містять надлишок солей, а також якихось кислотних сполукань. Це повинна бути така нейтральна водичка. Бажано вона має бути не дуже охолоджена, тому що ми будемо сприяти поширенню інших хвороб. Також медики радять рівнянам частіше приймати контрастний душ та бути обережними з кондиціонерами, бо його необачне використання може призвести до простуди. Олександр Тузар, Артем Логовський, Юрій Кобів. Новини Рівного.